Ні один з тих автомобілів, які я тестував, не привертав аж стільки уваги. Куди б ти не поїхав, всі намагаються сфотографуватись біля автомобіля, або, по крайній мірі, зблизька роздивитись його детально. Так що, якщо ви надумаєте зробити подарунок для своєї коханої, то це буде саме те, що треба. Ось він ще один фактор універсальності, яку намагається запровадити у сучасних автомобілях. В Porsche Carrera 911 однаково пристойно виглядають як жінка, так і чоловік. Відповідно, авто може слугувати гарним подарунком і від дружини коханому чоловіку. I take care of my own.